50 років і один день – стільки тривав шлюб Федеріко Феліні і його дружини, актриси Джульєтти Мазіни. Разом вони творили історію світового кінематографа, існуючи в затишному світі мрій і фантазій. У 1943 році скромна дівчинка на ім'я Джулія Анна вчилася в Римському університеті на філолога, а у вільний час грала в студентському театрі. Вона не мріяла стати зіркою кіноекрану, але сумлінно підходила до кожної справи, яку їй доручали. Дівчина охоче взялася за роботу на радіо. Озвучувати дотепні радіопостановки серії «Чіко і Паліни» було цікаво. Сценарії для них надсилав загадковий автор, який підписувався ім'ям Федеріко. Незабаром сценаристу запропонували перенести історію на екран. Так вперше зустрілися актриса і режисер. Я завжди вважав, що моя зустріч з Джульєттою була визначена самою долею. І не думаю, що все могло б скластися якось інакше. Через роки Джульєтта про цю зустріч згадувала так. Я раптом побачила сором'язливого юнака в коротких штанях і в капелюсі. Він здавався мені славним і сором'язливим. Вони розговорилися. Федеріко завжди мріяв про професію клоуна. Іноді я уявляю себе в ролі клоуна-пенсіонера, який втік з будинку престарілих. І помер сміючись. Померти від сміху. Це так здорово. Фільм «Чіко і Паліна» не відбувся. Але спалахнула любов між двома молодими людьми. Скоро вони одружилися. Джульєтта завагітніла майже відразу після одруження. Вони обидва мріяли про велику родину. Але сталося найжахливіше, що могло бути. Джульєтта впала зі сходів. Лікарі сказали, що це був хлопчик. Від усього пережитого молоду жінку могла врятувати тільки повторна вагітність. Незабаром це сталося, але малюк прожив всього 2 тижні. Якщо бездітна пара не розпадається, це означає, що зв'язок дійсно міцний. Скаже згодом Федеріко Феліні, додавши, що в їх сім'ї дітьми стали фільми. Перша Джульєтта знялася у свого чоловіка, молодого режисера, в кінофільмах «Вогні вар'єте» і «Білий шейх». Федеріко не знав втоми в роботі. У нього вже був готовий сценарій нового фільму «Дороги», де головні ролі повинні були виконувати актори Ентоні Куін і Джульєтта Мазіна. Джульєтта так захопилася кіно, що зовсім не звертала уваги на розмови оточуючих про те, що вона некрасива. Їй було достатньо схвалення чоловіка, який називав її талановитою актрисою. У 1954 році на екрани вийшов фільм «Дороги». Він мав великий успіх, завоював десятки міжнародних премій. В Америці на церемонії вручення Оскара Феліні всі називали «Містер Мазіна». Наскільки слава героїні фільму, клоунеси Джельсуміни, Джульєтти затьмарювала славу режисера. Ma trovata mio padre una sera sulla spiaggia. Era malata, poverina. Aveva la febbre. L'abbiamo presa in casa, ma non si spiegava. Quando у Голлівуді Джульєтті запропонували укласти контракт на зйомки у фільмах на 5 років, але вона відмовилася. Джульєтта не уявляла свого життя без Федеріко. Вони ніколи не розлучалися один з одним більше, ніж на місяць. Друзі згадували, що під час роботи над фільмами для Феліні вище за все була думка дружини. Федеріко без кінця дзвонив Джульєтті, щоб порадитися з нею. Джульєтта Мазіна була повноправним партнером свого великого чоловіка. У 1945 році Джульєтта познайомилася з режисером Роберто Росселіні,
який і дав Феліні путівку в життя. Захоплений делікатною атакою Джульєти, Росселіні запросив її чоловіка попрацювати спочатку асистентом, а потім довірив йому крісло другого режисера у фільмі «Людський голос». Перша режисерська робота метра «Вогні вар'єте» теж побачила світ завдяки діяльній натурі Джульєти Мазіни. Вона переконала чоловіка взятися за роботу, а кошти допоміг знайти Росселіні. Ще одна заслуга Мазіни – фільм «Солодке життя». Саме вона порадила чоловікові звернути увагу на актора Марчелло Мастрояні, з яким колись грала в студентському театрі. Вибір був зроблений на його користь, і стрічка, що вийшла на екрани у 1960 році, стала одним з головних шедеврів світового кіно. Актрисі пророкували велику кар'єру, але вона ніколи не претендувала на особисту славу і воліла зніматися у картинах чоловіка. Критики говорили, що Мазіна привносить в його роботи невинність, чистоту і неймовірну жіночність. Завдяки головній ролі в картині «Ночі Кабірії», знятої Феліні, Джульєта Мазіна піднеслася на зоряний Олімп післявоєнної Італії, отримавши нагороду за кращу жіночу роль на Каннському кінофестивалі у 1957 році. 1993-го на церемонії вручення премії «Оскар» Феліні вручали почесну нагороду за внесок у кіномистецтво. Слова подяки були звернені до дружини, що сидить у залі. «Не плач, Джульєта», – попросив Федеріко, помітивши сльози радості і гордості на її обличчі. Через кілька місяців, 30 жовтня, вони повинні були відсвяткувати золоте весілля. Але Феліні потрапив до лікарні з інсультом. 31 жовтня він помер, а через 5 місяців померла і Джульєта Мазіна, заповівши поховати її з фотографією чоловіка в руках. Джульєта Мазіна називала себе щасливою жінкою, говорячи про те, що є такі союзи, як їх із Феліні, які невичерпні.